лише початок, але наша історія обіцяє бути цікавою, захопливою та сповненою найкращих моментів. Цей день особливий і неповторний. Моя кохана Лілю, саме від сьогодні кожен з нас вже не один. Ти мій промінчик сонця, діамант і просто та людина, яку я так ретельно шукав. Перший погляд, перше знайомство, перше побачення. І ось сьогодні перший день для нової сім'ї. Дивлюсь з тобою, моя Лілю.